Слава Україні! Михайло Драпатий та Віктор Ніколюк – два відомих українські генерали. Саме ті люди, що разом зі своїми підлеглими роблять надзвичайно важливий і вагомий внесок в нашу спільну українську перемогу. Так званий слідчий комітет так званої Російської Федерації оголосив двох наших воєначальників у розшук. Ні Драпатий, ні Ніколюк, вони не є першими генералами і командувачами, які оголошені в розшук на російських болотах. Багато наших відомих воєначальників, офіцерів вже теж розшукуються російськими терористами. І це зрозуміло. Але цього разу текст було викладено так, що він дуже активно потрапив до українських медіа. Причому з відповідними наголосами. Про те, що начебто ті люди, про яких я сказав, начебто вбили мирних громадян. І пішло, поїхало. Почали цитувати, причому майже всі підряд. Не дивлячись на те, що джерело інформації з Російської Федерації. То до чого? До чого, що наших генералів намагалися дискредитувати. Причому це командувачі на важливих напрямках, хоча, звичайно, на фронті сьогодні немає важливих, менше важливих або взагалі не досить важливих напрямків. Всі важливі. Але цей вкидон було зроблено спеціально. І ще раз хочу сказати, будь ласка, звертаючись не лише до українських медіа, а й до наших громадян, тобто до кожного з нас з вами, давайте, будь ласка, перевіряти це ази медійної грамотності. Перевіряти перше джерело, звідки надходить інформація. І потім зразу можна зробити висновок, навіщо це робиться. Сподіваюсь, це стане певним уроком для українських медіа і для кожного з громадян. Бо таких вкидань буде чимало. Чим більше успіхів у нас на фронті, тим більше вкидань. Якщо виникають якісь певні проблеми у тилу, тим більше вкидань. Не забуваємо, що ці вкидання, вони стосуються як лінії фронту, так і начебто тилового життя. І ви самі про це знаєте. Отож, дивіться, якщо перше джерело – російське лайно, то ви знаєте, що робити з тим лайном. Берете лопату і кидаєте все це за поребрик до їхніх інформаційних щів. Тримаємо стрій, інформаційна гігієна, ще раз нагадую. Ну і будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дякую всім, хто поруч. Тримаємо стрій. Роботи дуже багато. Слава нації! Смерть ворогам! Максимально тихої ночі. Максимально. Хоча все буде добре. Ми переможемо.